ФЮН прийняла резолюцію по русинам в Україні. Яка суть того рішення? ФЮН прийняло рішення іменно по резолюції по русинам. Там виступали і мадяри за нарушення права венгрів в Україні. ФЮН знає, що в Україні венгри, хоча і не мають права корінного населення, тепер їх заставляють на українську мову всіх перейти, але вони венгри, вони ся Україною признають венграми, вони язик свій мають венгерський, а от русини в Україні розтоптані владою як комуністичною українською, так і нинішньою, не признаває ні національність, ні язик, ні культуру. І тому навіть ЄС повела себе грубо, тому що до сих пор за 30 років пишуться письма, а ЄС, Європейський Союз, глухонімий, підкреслю ще раз, хто не має доброго слуха, глухонімий к нарушенням прав і свобод русинов Закарпаття. Ну, інтересно, що на днях з 9 до 12 сентября проходив у італійському місті Трієст 65-й конгрес Федеративної унії європейських меншин ФЮН. На конгресі брав участь і наш Євген Жупан, голова Народної ради русинов, і совмісно і голова Карпатських русинов, котрі реєстровані там, один імені котрих і ми знаходимося. Та організація має туди 140 учасників прийняла із 20 держав світа. Так от, іменно там було подано наше письмо, його передав наш поважний Євген Євгенович Жупан, де було указано, що делегати Конгреса, ізучивши ситуацію, прийняли резолюцію. Резолюція апелює, щоб признати карпатських русинов в Україні як автохтонну національну меншину на Україні. Согласно українського закону о корінних народах України з 1 юлія того року реально є корінним народом автохтонним і етнічна група русинов. Почому так жорстко і злочинно влада України, як Верховна Рада, виключила русинов із числа корінного населення? Зато признання русинов за автохтонну національну меншину було б і признанням русинов і зняттям з України клейма недемократичної держави, саме великого клейма. Як би його не прикривали наші дипломати за границю, казали, русинів вже нема, там все стало двоє-троє, такі вони шпіони. Однако ФЮН шпіонів не слухає. ФЮН прийняло рішення. В общем, світ знає про наші проблеми. Благодаримо ФЮН, благодаримо учасників отого конгресу і віримо, що наконець Україна колись відкриє свої вуха уважності до демократичних законів Європи. І не тільки хвалитися, що рветься в Європу, а грубіше нарушає європейські принципи. А й наконець, хоча б у вопросах русинів зняли б одно хоча б клеймо антирусинськості, антирусинства, фактично навіть по українським законам, злочинного. Появилося обращення Петра Петровича Толочко до вчителів. Який смисл обращення? Обращення уважного академіка Петра Петровича Толочко зв'язане з тим, що в Україні кожні 5 років, коли появляється новий президент, переписується історія держави. Кожний новий правитель починає рахувати себе упавшим з неба, і що він єдинственний спаситель України, єдинственний, котрий попередні були недобрі, всякі такі, а він єдиний, котрий починає спасіння України, і починаються злочини. Так от, починаються писати нові історії, каже Петро Петрович, наповнені фейками, казками і надсмешками. Толочко просить вчителів не слідувати такому безобразію, а преподавати дітям правдиву історію, дітям, аби не ламати їх психіку діточу. Бо діти так відчувають, де є обман, де є біда, де є ота велика несправедливість. Ми віримо, що до цього обращення Петра Петровича Толочко і ми би сьогодні приєдналися, і многі історики правдиві в нашій державі, учителі,
викладачі історії, будьте дуже уважні, викладай історію дітям, не ліпля їм оті фейки, які тепер кладуть політичні люди, ліплять історію несправедливу. Бо, думаю, і за це, може, і суди вас не будуть судити, тих, хто писав такі історії, але, по крайній мірі, ганьба вам в історії гарантована. Ми віримо, що правдива історія завжди правдива. Ми віримо, що Закарпаття завжди має свою історію, і в складі України ми підтримуємо загальноукраїнську історію, в якій ми добрі діти, добрі громадяни, ну і православні Української православної церкви канонічної, де предстоятель блаженніший митрополіт Онуфрій.